русиноязичне обзивання. Просто я родом з Закарпаття, і для мене, як для людини з Закарпаття, цікаво, що ви мали на увазі, коли казали русиноязичне обзивання. Ви ж, по суті, лишаєте таких, як русин, далі організовувати свої школи. Яка в них мова, скажіть, де вони вчать? О, дорогі русини, я дуже хочу, щоб ви посмотрели на цього недодепутата. На кого? Да, на деда депутата, который отказывает вам в праве на родной русинский язык. Пані Олена, посмотрите на этого депутата. Немає родного русинського язика, по-перше. А по-друге, коли ви до мене так звертаєтеся, я вам просто скажу, я ніколи не опущуся до того рівня, до якого ви не піднімете. Послушайте, еще раз вам говорю, русинский язык есть, народность такая, как русины, есть. Вы сейчас, по сути, отказали им в праве на существование. Я вас с этим искренне поздравляю. Так где вони є? Я вас с этим искренне поздравляю, и я очень хочу, чтобы наша русинская община обязательно сарафанным радио передала все то, что сказал этот депутат. Так вот я хочу сказать, как людина, яка в Закарпатті, я маю на це право. Уже не имеете. Це все фейк, і уже це є видумка. Це є видумка ваша, і це є видумка пане ФСБ, Крулько, яка дотує цю брехливу і дурну ідею в Закарпатті. А чому ви акцентуєте на тому, що ви в Закарпатті? В нас Україна єдина, я теж зі Львова, і що таке? Так немає ніяких русинів, ні у Львові, ні в Закарпатті. Ви ж Донецька, пані Бондаренко. Слушайте, і русинської общини немає, і мови немає русинської. Це дуже добре, що Закарпаття дасть 0% дюкі, і откуда він там? Підсилюєте своєю регіональною приналежністю. Україна єдина. Пусть каждый проявит отношения. Вот он сейчас его проявил. Я очень довольна. Я думаю, что Закарпатье обязательно должно вирусно распространить это видео. А пані Ірино, по питанню стосовно того, чи треба відтермінувати цей перехід, так само, як і з іншомовними школами, угорськими і тому подібне. Я хочу зачитати цитату Фрідріха Ніцше, яка дуже підходить. Вот этот коллега. Везде.